Не обніматися, не вітатися за руку, носити маски, носити їх на носі, мити руки і користуватися дезінфектором. І ще купу обмежень на нас наклала пандемія. Сьогодні поговоримо про обмеження географічні. Якщо ви скучили за подорожами чи мрієте про відпустку за кордоном, то раджу вам нотувати цей випуск. Бо ми з'ясуємо, де необхідний паспорт вакцинації, а де достатньо тесту, де є високий ризик застрягнути через карантин, а де через шалені знижки. Будуємо плани на літо сьогодні. Мене звуть Дарина Романська і це ток-шоу про просто непросто. Отже, куди летіти в пандемію? Скільки щеплень для цього необхідно і скільки грошей? Усі ці запитання я поставлю вам за декілька хвилин, але почну з бліц-опитування. І питання я сформулювала таким чином. Скільки зараз може вартувати максимально бюджетна подорож на кілька днів? Знаю, що кожен із вас періодично моніторить можливості, але почну з вас, Сергію. Ну, мабуть, вікенд в 100 євро можна вкластися. Що ви вкладаєте у 100 євро? 100 євро на особу – це переліт і проживання, харчування. Куди, до прикладу? Ну, приклад, Будапешт. Угу, дякую. Марина? Якщо говорити про інформацію, якою ви володієте, які є такі найбільш бюджетні, що аж дивно? Ні, ну, я скажу так, що у нас туристичне агентство, тому мінімальне кількість, наприклад, від 3 днів, і ціна, ну, від 300 євро, якщо Турція – це мінімальна, якщо 6 днів – від 400 євро, якщо Єгипет – це від 400 євро і так далі. Тому що Європа поки закрита, поки о ній ми не говоримо. Угу, окей, але сьогодні поговоримо, я тільки... знаю. Да. Угу. Олександре? Я присоединяюсь, если говорить о пакетных турах в Турцию, Египет и в тех странах, я не видел дешевле, скажем, там 10, может быть, 12 тысяч на несколько дней. Дешевле всего будет покататься по Украине и по области. Ну, про внутрішній туризм ми сьогодні також трошки поговоримо. Тетяно, які пропозиції вам траплялися? Я, если честно, вообще не владею такой информацией. Для меня тут открывается что-то новое, потому что, насколько я помню, самый бюджетный тур для меня это была Италия. Это было 2 недели, это было 4000 евро. Это было самое бюджетное, что я как бы могла на тот момент. Ми тому вас і запросили, тому що знаємо, що ви досить прискіплива туристка. Ось, і тому я думаю, що у вас буде що уточнити сьогодні у і представників турагенції і так далі. Але перш ніж продовжити тему пропозиції, що скільки вартує і де знайти такі можливості, хочу приділити увагу такій обставині, яка зараз викликає найбільше непорозумінь, складнощів і навіть остраху. Йдеться про щеплення, так званий паспорт вакцинації, його так назвали у Фейсбуці, але сьогодні ми говоритимемо про те, що насправді йдеться про сертифікат і про свідоцтво, і це не однакові речі. І, власне, хочу дати слово Сергію тобі, тому що в тебе плюс-мінус нещодавний досвід є у цьому сенсі. Розкажи, будь ласка, з чим ти стикався і чи вивчався? Самий досвід заключається в тому, що буквально вчора произошло голосование заключительно в Европарламенте, на котором проголосовало большинство депутатов за введение непосредственно электронного ковид-сертификата. Вот буквально вчера это состоялось последнее голосование. И что мы в результате этого имеем? Что с 1 июля Евросоюз вводит повсеместний електронний ковід-сертифікат. Це те, що в народі називають паспортом. Там, типу, ковід-паспорт або паспорт вакцинації. Єврокомісія заявляє, що там буде 3 пункти внесено. Це дані о вакцинації, це дані о негативному тесті ПЦР, і це дані о, якщо чоловік переболів, то есть, как бы, в тому, що у нього произошла ранняя болезнь, скажем так. Это типа обязательная прививка или что это, я так понимаю? Это не обязательно, то есть это вот именно данные, то есть что у вас есть. Если у вас их нету, то нету, то есть там будут ваши данные. То есть прививку делать не обязательно, если куда-то лететь? Это отдельный, большой вопрос, да. Но мы сейчас говорим о внутреннем, то есть это ситуация. Евросоюз принимает законы для Евросоюза в первую очередь. Это позволит жителям именно Евросоюза беспрепятственно путешествовать по Евросоюзу. То есть сейчас тоже там масса есть для этого преград, скажем так. Этот
это будет общий сертификат для Евросоюза, и на основании этого сертификата уже другие третьи страны будут разрабатывать аналогичные сертификаты, которые будут приниматься в Евросоюзе. Це те, що, скоріш за все, з'явиться у липні. Марина, зараз вам дам слово, тому що буквально за кілька хвилин до програми ви розповіли про те, що є можливість і без цього сертифікату міжнародного зараз злітати, до прикладу, у Францію. Розкажіть про це докладніше. Ну, перший варіант – це частний самоліт, звісно ж. Джет. Ціна на одного чоловіка 4 тисячі євро. Я тільки хотіла запитати, це захмарні гроші? Чи... Захмарні гроші. Спасибі. Ну, ми їх заработаємо і полетимо. Второе, це у нас варіант приглашення. Наші партнери, буквально минут 10 назад розмовляла з Францією, у яких сеть отелів в Італії і во Франції, спрашивала, які туристи посещають зараз ці країни. Практически все, если есть приглашение. Они делают приглашение, и вы можете туда летать. Раз. Или у вас есть паспорт Евросоюза. Два. Или на чартерном джете. Три. С 1 июля они планируют нас принимать на основании сертификата здоровья. Приняли уже 4, мозг наш принял, не наш, а европейский. 4 фирмы, которые будут делать прививки. Это AstraZeneca. И значительно больше. Moderna, у нас делают 4, скажем так. В Украине делают 4 прививки. Да. Да. Им доверяет Евросоюз, разумеется. Да, как он будет выглядеть? Потому что я тоже спрашиваю, как он будет выглядеть? Он говорит, как паспорт моряка. Сережа, можно рассказать, как выглядит паспорт моряка. То есть первая прививка, вторая прививка должна быть сделана не раньше, чем за 14 дней до пересечения границы Евросоюза. Они сказали, что Франция, Испания, там, Греция и так далее принимают 100%. По поводу Италии я спросила, с 1 июля будет принимать? Она говорит, нет, это еще не то, что итальянцы еще не решили. То есть они не дали нам добро с 1 июля. Угу. Зрозуміло. Я тут хочу дополнить, да, по поводу вакцин, как бы первый момент. Угу. Действительно, там 4 вакцины, которые у нас делают в стране, они соответствуют. Угу. Но при этом каждая страна вправе принимать собственные решения. Например, да, та же Греция принимает решение и по другим вакцинам. Тот же Кипр, например, принимает в том числе и другие вакцины, не только те, которые утверждены в Евросоюзе. Я хочу добавить, что каждая из европейских стран берет на себя такое обязательство еще выборочно брать туриста и проводить ему дополнительные ПЛР-тесты и смотреть, соответствуют там антитела или не соответствуют. То есть и ложить человека на обсервацию на 14. Если есть подозрения, могут на 14 дней суток положить человека на обсервацию. На сегодняшний день мы имеем 7 стран, которые уже работают с этими сертификатами. Это Польша, Чехия, Румыния, Греция, Хорватия, Дания и Германия. То есть там уже полным ходом Болгария, Румыния, Чехія, Греція, Хорватія, Данія, Германія. Чекайте, ми зараз говоримо саме про сертифікат, правильно? Да. Є ж ще свідоцтво, яке начебто вже можна отримати в Україні. Чому начебто? Тому що на практиці є певні складнощі. І також лікарі мають видавати це при наявності 2 щеплень. Чи сприймають, які країни сприймають ось власне це свідоцтво, яке розробили всередині? Ні, я можу точно дати інформацію, ту, яку я услышала з перших уст. Це паспорт вакцинації. По поводу свідчення, я можу сказати, наприклад, тільки прилетіла з Грузії. В Грузії можна або свідчення, або ПЦР-тест, який ви робите за 72 часа до вилету, на третій день, знаходясь в Грузії, і, звісно ж, по прильоту в Україну. 3. Греція – треба за 72 часа до вилета і по прильоту. Кіпр – за 72 часа до вилета по прильоту в Кіпр і по прильоту в Україну. От то, що я можу сказати. А Європа буде приймати тільки сертифікат вакцинації. Тільки з 4 поки. От я Moderna, Pfizer, AstraZeneca і Johnson & Johnson. Все. На цьому все поки. Марина, это, я так понимаю, ты уже делала вакцину в себе? Вакцину нет, тесты. Ну, если надо будет, мы, конечно, сделаем. Потому что я люблю Тут нужно сказать, что на сегодняшний день, то есть я дополню, существует
еще и третий вид стран, три вида стран. Да. Первый, мы сказали, которые принимают с ПЦР-тестами на протяжении там, определенного количества часов, то ли двое, то ли трое суток, по-разному. Есть страны, которые ждут введения европейского ковид-сертификата, а также есть ряд стран, которые вообще не требуют никаких. Например, прилететь в Перу мы можем без всяких сертификатов и ПЦР-тестов. Я хочу вже завершити ось цей блок і трошечки розібратися із свідоцтвами, сертифікатами, датами і так далі. Наразі ми розуміємо, що є два типи документів. Один із них стане доступним, ми сподіваємося, на початку липня. Той, який доступний вже зараз, називається свідоцтвом. І теоретично, із інформації ЗМІ, його можуть отримати вже зараз люди, які зробили собі два щеплення. В мене серед знайомих є такі люди, зокрема редакторка нашого ток-шоу зробила вже два щеплення, але навряд чи їй вдасться у найближчий час отримати ось це свідоцтво. Тому що ми проконсультувалися із лікарем, що для цього необхідно, і зараз можемо послухати пряму мову. Паспорт вакцинальний – це окрема така проблема, тому що, перше, якщо людина вакцинувалася в іншому закладі, який користується іншою медичною інформаційною системою, то не завжди вдається отримати дані. Друге – це відсутність якоїсь зрозумілої інструкції щодо видачі паспорту. Я розумію, що зараз паспорти тільки затверджуються, що Європа виробляє свої стандарти, Україна – свої стандарти, їх треба якось узгоджувати, але тоді не треба і публічно заявляти про те, що людина може отримати паспорт у будь-якого лікаря, і будь ласка, звертайтесь. У мене виникає питання, яку дату ставити закінчення цього паспорту, тому що в інструкції абсолютно незрозуміло написано. У нас навіть бланків немає зараз тих, точніше, не те, що немає, вони не затверджені, я так розумію, по яким можна отримати такий паспорт. Те, що я бачив, і те, що нам пропонують, по суті, це такий папірець, який, знаєте, може учень 5 класу з мінімальними навичками роботи в графічних редакторах зробити за годину. Я ж все-таки хотів би бачити на вакцинальних паспортах якісь ступені захисту. Оце те, що я хотіла уточнити з цього приводу, тому що коли йдеться про, ну, мовно кажучи, нехитро зроблений цей документ, наскільки важко буде його підробити, тому що навіть вже зараз є така інформація, що можливо придбати там потрібний результат ПЛР-тесту із відкритою датою. Зрозуміло, що ми чесні туристи, не плануємо таких речей робити. І, до речі, давайте зупинимося на тому, які санкції можливі за це. От, до прикладу, якщо у в процесі подорожі з'ясовується, що хтось підробив. Ну, зрозуміло, що наразі ми не можемо говорити про умовний сертифікат чи свідоцтво, бо ще не було такої практики, а той самий ПЛР-тест. Що буде за це? Ви не предлагаєте фантазувати? Ще ніхто не підроблював. Да, ще поки ні. Во-первых, ніхто ще не пересікав границю Євросоюзу, це раз. Я хочу сказати, ще доповнити. По поводу приглашення. Вам інтересна яка ціна? Так, звісно. На чоловіка 250 євро, якщо вам роблять приглашення. По поводу паспорта. Є у нас турсовет, в який вбрасується дуже багато офіційної інформації. Некоторі країни говорять, що буде дійсно сертифікат вакцинації в течение року. І буде захищений QR-кодом. Тобто не просто так бумажку, яку ми зможемо розпечатати. Це раз. Наші ж заявили, українські МОЗ, що вони з 1 июля почнуть печатати ці сертифікати, правильно? Не сертифікати, а паспорта. Свідоцтва, да, вакцинації. Так, добре, зрозуміло. І стосовно санкцій і так далі, давайте вже завершимо стосовно цих запрошень. Ви розповіли, що це можна зробити. Вже роблять, це не можна. Це я спілкувалася з колегою з Франції, зараз перед ефіром, це вже роблять. Тобто, якщо, умовно, я наступного тижня... Да, ви приходите к нам, ми дзвонимо нашим партнерам. И они вам делают приглашение, которое стоит на человека 250 евро. Вы можете забронировать отель, перелет. Перелет будет, конечно же, не чартерный, не джет, но регулярные рейсы, на регулярных рейсах. Только что тоже об этом спросили. И летите, пожалуйста, наличие денег. Все, яка вартість приблизно, от якщо говорити про таку поїздку? Ну, 7 дней наверняка будет стоить 1000-2 минимум евро, потому что 1000 евро уже вы заплатите только за приглашение. Ну и на билеты, и проживание даже
Мінімально. Я чому так на цьому акцентую? Ну, перше, тому що скільки вартуватим, це завжди те, що найбільш цікаво. А по-друге, тому що багато інформації про те, що зараз просто смішні ціни на подорожі, туристичні поїздки і так далі. Страны. Вот так, как Сергей говорит, там, где не нужна, нету проблем, не нужна вакцинация, не нужна приглашение. Вот интересно будет послушать за Мальдивы, как можно будет дешево посетить на Мальдивы. Але чекайте, перед тим хочу долучити Тетяну до нашої розмови, тому що знаю, що ви плануєте поїздку і не сама, а з дітьми, і не готові для цього робити купу щеплень. Як ви взагалі ставитеся до цих сертифікатів вакцинації і так далі? Чи не вважаєте ви певною це, не знаю, дискримінацією людей, які, наприклад, проти щеплень? Я вообще слегка асоціально, не слухаю ніяких новостей. Ну, короче, как минимум всего этого интересных этих всех моментов. Поэтому для меня тут открывается много нового сейчас, я это слышу. Вот. И вообще не готова, если честно. То есть мне проще все-таки сделать это через приглашение и полететь через приглашение. Но никаких вакцинаций не делать. Ну, то, что я могу, это сдать какие-то тесты. Да? Вот я, например, старшей дочери мы уже сдавали. Не было подтверждено. Просто простуда и все. Поэтому я буду лететь однозначно. Мы будем лететь всей семьей. И как минимум в 3 страны мы планируем полететь за этот промежуток времени. Поэтому как-то буду находить какие-то лазейки. И тут, Сергей, вам слово. Куди готовы принять туристов без сертификатов, свидетельств и щеплень? Я все-таки вернулся к вопросу необходимости или необходимости подобных действий, там, прививки, сертификаты и так далее. Знаете, вот есть в мире несколько островов, там, в Индийском океане, возле Австралии, где людей не пускают вообще из цивилизованных стран. Это закрытые острова. То есть там правительство Индии, например, охраняет кораблями этот остров по одной простой причине. Там люди живут, которые не общаются с цивилизацией. И любое попадание современного человека на этот остров принесет вирусы и инфекции, которые просто погубят население местных аборигенов. Вот если мы не хотим превратиться в таких аборигенов в закрытом острове, мы никуда не денемся от вакцинации и от получения сертификатов, поверьте. То есть вот если вы хотите в ближайшие годы путешествовать по миру, вам только один путь – это привиться, получить сертификат и жить вот в тех условиях, которые, к сожалению, живет современный мир. Давайте не будем дикарями. Але ж ви нещодавно подорожували туди, де щеплення не вимагають. Я говорю о путешествии в широком более смысле слова. То есть есть действительно ряд стран, я упоминал, которые не требуют. В Латинской Америке много стран не требуют даже ПЦР-теста, готовы принимать на сегодняшний день. Вот, и у нас там безвизовый режим у нас там с рядом стран, я говорю, там, например, с тем же Перу, мы можем сегодня взять билеты и полететь в Перу, вот, и так далее. Там не нужен ни ПЦР-тест, ни никакие. Но нам же всем интересна Италия, нам интересна Франция, нам интересна Европа, старушка. Поэтому... Друзья, там есть нюансы. Если в какой-то стране нету теста, то, как в Доминиканской Республике, действует комендантский час. И вы выйти за территорию отеля не можете. Но благо это Доминикана, в котором очень хороший и полезный all-inclusive, там ходить никуда не надо. А в Шри-Ланке зимой был жесточайший комендантский час, и моих туристов охраняли автоматчики просто в отеле, и никуда выходить нельзя было. А по поводу того, что говорит Сережа о прививках и так далее и тому подобное, мы знаем, что есть противостояние между ВОЗ и Европейским Союзом. И ВОЗ не рекомендует в Европе вот эти все активные перемещения. Соединенные Штаты имеют свою позицию по поводу этого. То есть, если вот так реально говорить, то в мире сейчас нету четко выработанной позиции и видения, что будет хотя бы в ближайшие вот эти 3 месяца. Ну вот есть постановление Евросоюза. Хотел добавить по поводу деток. В некоторых странах, в которых мы можем полететь, ПЛР-тесты есть от 5 лет и от 12 лет, если вы знаете. Да. То есть в этом тоже надо разбираться.
І є нюанси в цьому. Давайте тоді докладніше зупинимося на саме подорожах із дітьми. Чи достатньо цих ПЛР-тестів? І якщо ми говоримо про ті паспорта вакцинації, неправильно, не паспорти, сертифікати вакцинації, то як у цьому випадку із дітьми? Наприклад, я зараз пам'ятаю, тому що це ж інформація по кожній країні. Некоторі країни від 5 років, некоторі країни від 12 років. Да, це по-разному. І те ж саме буде з сертифікатами здоров'я, вакцинації, як там їх називають, то ж саме. Якщо говорити про ті напрямки, які зараз є найбільш зручними, от ми трохи почали говорити про те, де не вимагають сертифікатів і так далі, і щеплень. Розкажіть, куди, де зараз найзручніше або найшвидше, куди ви радите їхати українським туристам зараз? Да, в принципі, ограничення нету. Турція, пожалуйста, в будь-якому випадку тест робиться швидко, вже всі привикли, комфортно. Плюс закачивается еще программа, в которой получает такой сертификат турист, который дает возможность ему перемещаться по самой Турции, посещать магазины, рестораны, которые открыты. Потому что в самой Турции она плавает, каждая зона плавает из одной зоны в другую, там из красной в розовую, в зеленую. И там достаточно большие ограничения для самого местного населения. Потому они ввели для наших туристов специальную анкеточку со таким штрих-кодом, где они могут на телефоне заходить, и их разделяют между местными жителями и туристов. То есть по каждой стране, если вы планируете путешествие, накануне путешествия вы должны четко ознакомиться с теми нюансами. Которые меняются. Да, которые меняются. Наши туристы, которые должны были лететь 2 июня в Турцию, 1 числа в 12 часов узнали, что им надо сдавать ПЛР-тесты. И они ночью сдавали, получали там какими-то этими путями, потому что 12 ночи уже не пускали турки. А как по заполняемости отеля? Я вот слышала сейчас 50%, что не полностью. Нет, очень хорошо заполняют. Все так же? Да. Вы смотрите на цену. Если, да. если люди летят, да. цена высокая, достаточно угу. высокая. Если цена снижается, мы вообще-то ожидали из-за того, что россияне не полетели в Египет и, скажем, в Турцию, что будут как бы немножко ниже цены. Но они стабильные такие, как в прошлом году. Они в июне выстроились и будут до октября, если ничего не поменяется. Зважаючи на те, що ви були більше, ніж у 20 країнах, да, але на період... Скільки? Ближе к 30. 30. Круто. Але на період карантину, я так розумію, що ви призупинили усі ці подорожі. Да, і мене зараз... це напрягло. І зараз буде одна із перших. Зрозуміло, mm-hmm. на які речі ви перш за все звертаєте увагу? Ну, тобто зараз ми обговорюємо і розуміємо, що, наприклад, є можливість поїхати і без вакцинації, і, можливо, навіть без ПЛР-тесту, але чи безпечно це буде? На які речі ви ще звертаєте увагу? Процес подорожі, тривалість подорожі і так далі? Ну, во-первых, как можно проще, чтобы это все пройти, как обычно, как я привыкла, да? Приезжаешь в аэропорт, раз и улетел, и никаких нет задержек с этим. Поэтому на это тоже я буду обращать внимание, то есть буду еще раз переспрашивать, насколько мы должны там находиться в аэропорту перед прилетом, после отлета, какие точно нужны документы еще при себе иметь. Конечно, я буду обращать на это внимание. Но если все-таки мы вот планируем во Францию от Марины лететь в сентябре, поэтому... Конечно, если станет вопрос прям реально, что нужно делать эту вакцинацию, ну, тогда я буду думать над этим вопросом более как-то конкретно, и уже тогда буду сама мониторить через семейного врача, какое, где, что делать. То есть пока я такой информацией не владею. Отакої, тобто подорожі можуть мотивувати вас да. зробити да. щеплення. Зрозуміло. Сергію, у вас нещодавно був такий резонансний пост у Фейсбуці з інформацією, що можна злітати на Сицилію за 6 євро. У мене два питання. Чому ви досі тут? І як це? Де ви знаходите такі ціни? Ну, там же ссылка была на бронирование, поэтому то есть, вот, можно было зайти. Обычно, если я выкладываю пост какой-то с привлекательными ценами там, по стоимости перелетов или круизов, я обычно даю ссылку или в комментарии, или в самом теле поста.
Все как обычно. Берешь телефон, там на телефоне у тебя есть ряд Wizz Air, Ryanair, там Norwegian, Eurowings. Ты просто смотришь. Вот вы мне перед программой задали этот вопрос, и я посмотрел. Вот на сегодняшний день, сейчас прямо можно купить, например, перелет отличный на Корфу. Вот. Корфу у нас практически открытое направление, куда нас принимают на сегодняшний день. Вот. Я переконана, що зараз якась частина наших глядачів із Одеси перельот 28,5 євро в одну сторону. В чому підвох? Ну, знаєте, кажуть там, типу, дешева рибка, погана юшка. Що? Ні, абсолютно ні, мені кажеться. Тобто це абсолютно, ну, просто класна пропозиція, просто вилітати потрібно вже та сьогодні. Та лоукостери, це без багажа. Багаж за дополнительну плату. Сергій, розкажи нам. Трансфер отдельно. Про свой чемодан расскажи. Потому что я ленивый турист, например. И ты сам отвечаешь за себя. То есть если вдруг с тобой что-то случится, ты должен быть такой, как Сергей. Потому что Сергей умный, грамотный человек, который много летает. Он умеет это бронировать и так далее. Некоторые просто растеряются. Вдруг задержка рейса или какие-то там стыковки и так далее. Сергей опытный человек. Если человек не опытный, и он куда-то не улетает, улетает его рейс, и он опаздывает, ему нужно будет опять заплатить. Дивите. Только уже не 22 евро, а, например, 800 евро, потому что если ты покупаешь прямо в аэропорту, эта цена гораздо дороже. Ты несешь за это ответственность. Дивіться, я знаю досвід Сергія як мандрівника, але давайте розуміти, що от умовно зараз наші глядачі або Тетяна почують привабливу таку пропозицію. Якщо, наприклад, ти купуєш такі квитки, ось ці деталі, на які потрібно звернути увагу, за що потрібно доплачувати, у які халепи ти можеш таким чином потрапити, до чого ти, власне, маєш бути готовий. Якщо можемо, зараз прям просто покроково це проаналізуємо. Розкажіть, на що потрібно звертати увагу? Як ну, перше, якщо ти покупаєш білет, туди входить тільки ручна кладь, правильно? Ти должен, звісно ж, якщо ти куди-то летиш на Мальдіви, докупити, хоча ти не будеш в плавках, там, в футболці 12 днів, за багаж. Это я вот не люблю женщин перебивать. Вы знаете, я сменил, я вот просто сейчас вернулся из Мальдивы, я там был 10 дней, вот я там проходил в двух футболках на самом деле. Вот. То есть в одних шортах и в двух футболках. Ну потому что ты проводишь 10 часов на солнце вообще без футболки, ты ее одеваешь там на завтрак, на обед, на ужин и все. Вот. Тебе не нужен большой гардероб. Я с ручной кладью улетал на полтора месяца. С ручной кладью. Друзья, ну, во-первых, надо не работать. Надо не работать. Да. Потому что, ну, выбирая определенную дату, ты же не можешь там с работы уйти и поменять. Нет, это надо быть художником свободным. Второе, надо иметь такую сумку, как у Сергея. Потому что я знаю, что там каждый миллиметр у него четко разложен. Расскажи нам, Сергей, где рубашечка, где носовой платочек? И вот такой маленькой сумочкой он... Это минимум речей, которые треба дуже тесненько спаковать. Это он просто говорит, что у него маленький гардероб. Просто у него сумка такая, в которую влазит... Очень небольшой гардероб. Вам надо будет доплатить за трансфер. Не, ну если честно, если за 28 ты покупаешь билет за 28 евро, то можешь купить, в общем-то, все на месте. Но это не прямой может быть билет. Абсолютно, абсолютно верю, я поддержу. Знаете, я наоборот, я именно так летаю. Угу. Я летаю, чтобы там новенькие вещи купить. Вот. Я летаю с одной сумкой, лечу с вещами. Я обычно, например, если лечу в круиз, это вещи, которые я там оставляю. То есть просто-напросто в одну сторону. Это богатый ты, должен быть вот. Человек. Нет, ну это ошибочно. Если ты путешествуешь, например, там в той же Шри-Ланке, которую ты упомянул, или в Индии, это все ну, очень дешево стоит. Одежда недорого стоит в мире. Ну, если мы не берем там от кутюрье каких-то... Угу. Мне жалко выбрать. Я привикаю к вещам. Але тут правильний був акцент стосовно страхування. Як бути страховкою у таких випадках? Якщо з тобою щось случилось, во-первых, нужно полное покрытие страховку покупать. Если ты летишь как Сережа, ты должен себя перестраховать. Потому что если у людей обмежений бюджет, у них 128 євро, вдруг что-то с ними случается, некоторые страны оплачивают. Например, Доминикану точно знаю, она оплачивает. Если с вами что-то случилось, заболели COVID, 14 дней предоставляет отель, питание, проживание, еще и обратный билет. Но некоторые страны говорят о том, что ты должен прожить 14 дней в любой стране за свой счет. И тебе выделяют не тот отель, который или а тот, который тебе дадут, в котором от COVID лечится. Ты должен оплатить это все и билеты на обратный путь. Окрім Домінікани, хто ще настільки лояльний до туристів, які захворіли ковідом, перебуваючи у них? Ну, вони, в принципі, Домінікана точно знаю, за остальне нікого не вибрасували. Да. А що говорити, якщо говорити о нашому бізнесі, о пакетних турах, то
за полтора года пандемии или за год, ну, большинство туроператоров, они адаптировались, они предоставляют, помимо традиционной страховки, которая защищает тебя от ковида, еще дополнительные страховки. Это ковид-щит. И еще рекомендуют делать страховку от невылета. Да. То есть, если накануне ты заболел, либо с тобой что-то произошло, тебе страховая компания компенсирует затраты, и ты можешь полететь еще раз. В случае, если ты путешествуешь сам, ты еще тратишь деньги на приличную, хорошую страховку. Вот такі нюанси. Ми тут вже багато сьогодні згадували саме Домінікану, але я ще хотіла б уточнюючи запитання поставити, тому що серед моїх друзів була така інформація, що начебто туроператори зараз навіть не рекомендують там дивитися кудись у бік умовно Європи, тому що, ну, по-перше, це складно, по-друге, туди ви ще встигнете. А от Домінікана начебто такою привабливою з точки зору бюджету ще не була ніколи. Це правда чи ні? Це 100%. У Домінікану зараз можна полетіти 40-50 тисяч, 12 ночей з перельотом прямим. Ілі анекси нам предоставляють на крильях Азур, ілі МАУ. Ти собі 11 часов ти на місці, у тебе все включено, там шикарні готелі. От ви зараз сказали, 11... Ніяких тестів, нічого. 11 просто. Годин у літаку. Ночний перельот, дуже комфортний. Ви садитесь, одягайте очки, вас покормили, ви поспали, утром позавтракали, ви вже... Ну, коли ви розказуєте, це класно. Але я, наприклад, знаю, що Тетяна дуже звертає увагу на заповненість літаків, заповненість перельотів, мається на увазі аеропортів. І, ну, взагалі, щоб не вийшло так, знаєте, часто буває, ти приїжджаєш, прилітаєш до Єгипту, до прикладу, а навколо чуєш рідну українську мову і розумієш, що ти, ну, немає цього відчуття, що ти у якійсь іншій країні. Ви хочете спросити, які туристи відпочивають в Домініканні? Переважно, да? Ні, розкажіть, будь ласка, про сам, ну, як зараз відбувається ось цей процес перельоту? Як в аеропортах, як у літаках? Які... Скільки, так, саме які вимоги? Ну, і то ж саме. Просто ти приходиш на стойку реєстрації. Якщо ти летиш в Домініканну, тобі тест не нужен. Ти просто показуєш паспорт, садишся в самоліт. В самоліті єдине обмеження – ти повинен постійно знаходитися в маскі. Угу. Пока не так, як у нас в маршрутках. Не сидять так через одно місце? Ні, нічого не сидять, повний, фуль зайнято. Ніхто не сидить. Значить, стоїмость перельоту була... Ти приїжджаєш, да, космос, да. Да, перше время ти на стойці стоїш в маскі, заповняєш анкети, потім виходять, дезінфіцирують твій багаж при тобі якими-то там препаратами. Да. Потім всі знімають маски. І переміщаються везде без маски, Тетяна, танцюють, поють. Готові 11 годин в масці і ще до того 2 або 3 години, не знімаючи маску і так далі. Але Домінікана? Ні, везде. Во всі країни ви будете летіти в маски. Я зараз летіла в Грузію, в Турцію, Єгипет за останній місяць. Везде стюардеси просять, пожалуйста, оденьте маску. Ні от так, ні на глаза, а на нос і на рот просто. Тому що ти рядом і ти... Такої ситуації, як у наших маршрутках, коли спочатку маска, а потім ніс. Ні, такого не може бути. Знаю, що дуже принципово до цього ставляться. Добре, я ще хотіла, зараз знаю, що є такі популярні тури. По-перше, фітнес-тури, по-друге, як це називається, сіті брейк, ну, типу, буквально на кілька днів в інше місто і так далі. Що з цього, які нові форми туристичних подорожей зараз є популярними? Я не знаю. Я, например, вместе там с Ирой Розенко, Сакирко, вместе с Бодибум организовывали фитнес-туры. Это очень пользуется популярностью и так далее. Сейчас у меня в планах, например, организовать девичник. Потому что, в принципе, ну, некоторые хотят, но не хотят заниматься там активно спортом. Просто хотят попутешествовать, отдохнуть. Я планирую, например, если откроется Италия, Италию. Если нет, 1 июля обещают открыть Испанию, значит, в Испанию. Просто девичник. 10-12 человек, собираемся. А я люблю гастрономические туры, обожаю. Ну, это был в Грузию, кстати, да. По поводу гастрономического, последний тур, который я организовала, это был в Грузию гастротур. Было очень круто, поверьте, открылась эта страна совершенно с другой стороны. Потому что, первое, может, они не богатые, да, но очень грузины, гостеприимные, у них шикарная природа, и горы, и море, и экскурсионная программа, и вкусно.
І він не по грибах. Я думаю, що нехай про свої враження Тетяна розкаже. А не була Тетяна. Вона в я в Грузії, ні, я тільки збираюсь. Ага, да, але да. Гастрономічні я тури вас, саме на гастрономічні тури звертаєте увагу? Так, да, звісно. Ну, я була, ну, я не знаю. Навіть не зважаючи на пандемію? Ні, от зараз, я ж говорю, що год я нігде не була. Ну, зараз би я поїхала. От Грузію Маріна мені рекомендує, і я как бы, над цим прям думаю. Ну, тут я буду летіти без дітей, тому как бы, я не особо тут переживаю. Как бы. Мне будет проще, когда ты летишь один, и еще нет ответственности на тебе такой. Вот, поэтому как бы я за это вообще не волнуюсь. От я думаю, що зараз тут Олександру буде ще доповнити, тому що гастрономічні тури у Грузію і так далі – це класно, але і для внутрішнього туризму це дуже класна можливість. І розкажіть, будь ласка, як взагалі себе внутрішній туризм почуває в умовах пандемії? У нас произошло смещение вот из-за этого вакуума в течение полугода-года, когда многие страны были закрыты, когда люди не понимали. Вот. У нас произошли некоторые смещения акцентов на бум внутреннего туризма. И если вы вот ходите по городу, то в период цветения особенно тюльпанов вы увидели большое количество экскурсий, которые проходят по нашему городу. И у нас появилась сейчас именно в этот период уникальная возможность сделать наш город и нашу область в туристично привабливаем. Потому что по статистике наша область и город занимает второе с конца место по туристической посещаемости и развитию вот инфраструктуры. И мы сейчас, я в частности, ассоциация гидов вместе с областной и городской властью принимаем активное участие для того, чтобы сделать наш край наиболее туристическим. У нас появилось много таких интересных новых объектов, которые привлекают и наших туристов, и туристов из соседних областей. Які саме об'єкти? Тому що я знаю лише, що у Гайвороні є прекрасний Южний Буг, все. Ні, у нас є національні проєкти, це такі, як Гайдамацька Січ, Цибульова. У нас з'явилася любимиця наших туристів, це Лісова Кахза, де вот, молодой чоловік Сергій просто с нуля завез сюда альпийских коз, и они сделали очень маленький пока. Я была. Маленький, да. Маленький, очень, но, очень, но очень прекрасный локальный объект. И мы сейчас вот с ассоциацией гидов организовываем информационные туры и будем искать вот эти креативные вау-зоны, маленькие объекты для того, чтобы сделать новые туристические маршруты. К дню городу откроется информационный туристический центр в нашем городе на месте вот художественного салона. Завтра Мискарада организовывает большую встречу, будет приглашать туристических агентов, ательеров, рестораторов, для того, чтобы они помогли создать вот этот туристический центр. Библиотека Чижевская ведет сейчас огромную работу по созданию информационного большого ресурса, где и будут располагаться вот эти все объекты. Будет колл-центр, где будут приходить туристы, получать вот эту всю информацию. Я у нас думаю, есть что надежда. Это тема для окремой программы. Да, я думаю, да. Сейчас вот я вам рекомендую пригласить и всех зацикавленных особ, они вам очень много расскажут. Я думаю, что мы наш красивый и прекрасный город сделаем таки. Туристичні посещаємо. Це те, про що і потрібно говорити, і потрібно розвивати, але щодо внутрішнього туризму не лише в межах області, а й в межах країни. Знову ж таки, широ обговорюється у соцмережах, зокрема, що з'їздити на вихідні в умовну Одесу може бути дорожче, аніж в Єгипет чи Турцію. Чи справді це так? Ну, смотря як їздити. Да, есть, вот у нас есть где-то, по моим сведениям, хотя говорят, что 15, но где-то 5-7 агентств, которые активно занимаются вот этими турами. Ну, например, к примеру скажу, двухдневный тур Николаев, Макдональдс, зоопарк, обзорная экскурсия по Одессе и Вилково с проживанием, питанием 2-300 на человека. Это дешево. Ну, к примеру, вот такой там тур.
Вот. Кроме того, вот мы, например, мое агентство совместно с агентством Валерия Рощупко организовывает такие туры-трансформеры, в которых есть специализированный прицеп, на который крепятся велосипеды. Мы выезжаем на определенную куда-то локацию и обследуем ее на велосипедах, а потом сидим у костра там и отдыхаем. В этом году мы купили сабборд, еще задействуем сабборд. Если вы видели, в прошлом году братья Савранские сделали наш ингул судоходным. У нас появился кроп-тур на байдарках по ингулу. То есть потихонечку этот процесс идет. Конечно, нам еще там далеко до туристических таких областей, там серьезных, как Львов, какие-то Карпатские области, Одессы. Но, тем не менее, работа ведется в этом направлении. Тетяна, як ви ставитеся до внутрішнього туризму? І чи готові зробити вибір на користь внутрішнього, якщо не буде можливості, наприклад, без щеплень подорожувати за кордон? Взагалі, отлично. Я була теж везде в Україні. Мені дуже подобається. Я з удовольствием путешествую на машині. Ну, путешествувала на машині. Ну, і я теж не знаю, де би я. Я сказала, що я не була. Ну, може бути, в каких-то там совсем маленьких, мені неізвісних каких-то містах. А так по Україні я з удовольствием путешествую, з удовольствием. А на що звертаєте увагу? Тому що коли плануєш подорож за кордон, ну, плюс-мінус зрозуміло. Угу. Той же самий переліт, та ж сама вартість, де зупинятися і так далі. А які вимоги до внутрішнього туризму у вас? Ну, для мене важен, звісно, комфорт, переночувати, нормально виспатися і помитися. Это для меня вот важный такой момент, важный аспект. Вот, поэтому, а все остальное, это уже вот по ходу действия, то есть мы же едем отдыхать, мы же не едем искать какие-то там недочеты, какие-то моменты, что вот, а, вот там вот было лучше, а здесь вот в Украине, как всегда, да. Я, например, по-другому это вижу. Я с удовольствием, если я еду по Украине, значит, я прекрасно понимаю, что я могу иметь за определенные там деньги, да. То есть поэтому как-то вот так. Якщо ви кажете, що усюди були, то приблизно зможете порівняти ті ж самі ціни. То я повернусь до питання, наскільки дорогою є умовна Одеса або ну, такі міста, які є туристичними і ну, власне, заробляють на цьому в Україні. Чи бувало у вас таке, що якась подорож в рамках країни обійшлася приблизно так, як за кордон? Ну, практично завжди так і виходить. Ну, діло не в цьому. Діло в тому, що, наприклад, якщо б я порівнювала, да, умовно говоря, там Київ і Одесу, то, наприклад, в Одесі намного дешевле отдохнуть і побити ці 5 днів, ніж в Києві. Угу. Точно так же побити, хорошо покушати, вот, качественно. Я не говорю сейчас про Макдональдс. Знаете, якісь прикольні місця, тоже Макдональдс, тоже нельзя сказать, что это дешево. Поэтому есть сравнение, есть с чем сравнивать. Или, например, Одесса и Львов. Тут тоже есть свои варианты. То есть во Львове намного дешевле, чем в Одессе. Я тут проводил параллели. Что вы получите за условный там, 10 евро или 20 евро? Вот в этом плане. Потому что иначе понятие дорого-дешево очень расплывчато, понимаете? Оно у всех разное. Вот. Поэтому вот, если ты берешь условные, например, там, 20 евро, и можно сравнить, что ты получаешь за 20 евро, например, в Одессе, и что ты получаешь за 20 евро в Пальма-де-Майорке. Вот в чем дело. Це також буде складним порівнянням. Нет, вот для меня, мне, выбрала, например, очень легко, мне, например, очень легко сравнивать, потому что я знаю цены там и там, и условия там и там. Понимаешь? Вот, докладнейше. То есть, ну вот мы снимали апартаменты на Пальма-де-Майорке, они стоили 23 евро. Это две комнаты и кухня. Вот. То есть за эти деньги мне было бы сложно снять что-то аналогичное, наверное, в любом городе Украины, не говоря уже там про Одессу. Ты же не сказал, в каком месяце вы снимали. В прекрасный месяц, это был сентябрь месяц. Это фантастически, это лучшее место в мире, наверное, для того, чтобы провести сентябрь месяц. Дуже багато таких інтригуючих деталей було озвучено. Сережа, так ми будемо з тобою літати. Так, ми прийдемо до тебе за контактами. Наостанок, у нас вже майже не залишилося часу, це такий дуже короткий бліц. Країна, яка вам запам'яталася найбільше для подорожей, якщо коротко сказати, те, що просто ви порадили глядачам. Сергій? Індія. Індія. Італія. Італія. Іспанія. І Тетяна, як вам? Яка з майже 30?
Я не знаю, мне каждая по-своему. Например, да. Во Францию я летаю обязательно раз в году. То есть обязательно. И это как без Парижа, например, для меня не может пройти год. Не считаю вот этого. Пандемічний пройшов. Але да. Ви перші згадали Францію. Дякую вам дуже. Вдячна за розмову. Глядачам вдячна за увагу. Бажаю вам багато класних вражень, подорожей і в рамках України, і за кордон. Побачимось рівно за тиждень. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я Дарина Романська.